На засіданні виконавчого комітету, яке відбулося 16 липня, було скасовано рішення виконкома від 15 січня 2019 року про тариф на послуги з перевезення пасажирів на міських автобусних маршрутах. Не дивлячись на деякі непорозуміння між членами виконкому, було все ж таки проголосовано залишити ціну проїзду на рівні 5 гривень. Для того, щоб сьогодні підстав, враховуючи падіння цін на нафтопродукти і так далі, підстав підвищувати тариф по перевезенню по містам, нема жодного. Ми з вами приймаємо рішення, що сьогодні здійснювати перевезення по ціні 5 гривень. Проти? Утримались? Раз, два. Рішення не прийнято. Ви ж кажіть, що з п'ятниці люди, наші місцяни, будуть платити по 7 гривень. Ну, завдяки тому, що не проголосували члени виконкому, це рішення, викладаємо навантаження на людей, які і так зараз період карантину потерпають. А ви не забуваєте кількість людей, які сьогодні перевозять, пасажирів? Це теж питання. Якщо вони завтра припинять перевоз людей, то що буде завтра з цими перевізниками, з цим договором, який в них заключено? Я прошу повернутися, це дуже важливе питання, прошу повернутися до голосування. Хто за? Хто проти? За, утримались. Рішення прийнято одноголосно. Дякую, шановні.